Третій день нового року. Українці поки не відчули того, що окремі аспекти життя вже змінилися. З 1 січня вступили в дію ряд законів, які Верховна Рада ухвалила минулого року. Збільшення мінімальної зарплати, монетизація субсидій, штрафи для власників євроблях, нові ціни на газ і скасована недоторканність. Які ще подарунки поклали нардепи під новорічну ялинку українцям у матеріалі Марії Петручик. У новому 2020 році на українців чекає купа змін. Хороших і до тих, до яких потрібно буде звикнути. З 1 січня набрав чинності новий державний бюджет України. Згідно з кошторисом, мінімальна зарплата, прожитковий мінімум та мінімальна пенсія зросли. Наприклад, мінімальна зарплата у цьому році збільшилася на 550 гривень і становить 4723 гривні. Прожитковий мінімум для працездатних осіб цього року встановили на рівні 2102 гривень. Прожитковий мінімум впродовж року зростатиме і до кінця 2020-го він становитиме 2189 гривень. Мінімальна пенсія цього року становитиме 1638 гривень. За рік вона зросте на 131 гривню. І вже 1 грудня 2020 року вона становитиме 1769 гривень. За 279 рішення прийнято. Окрім того, в Україні запроваджують процес монетизації пільг та субсидій. Відомо, що з початку січня українці отримуватимуть пільги та субсидії на оплату житлово-комунальних послуг лише грошима. З початку 2020 року почали діяти нові ціни на газ. Зокрема, з 1 січня оплата за газ буде відбуватися за двома схемами. Або за гарантованою ціною, що буде чинною до кінця кварталу, або ж за ринковою. Отож, газ для українців відповідно до гарантованої ціни коштує 6961 гривню за 1000 метрів кубічних газу. Це ціна з ПДВ, але без транспортування. Якщо включити в ціну газу вартість транспортування, то загалом ціна на газ становитиме близько 8000 гривень за 1000 метрів кубічних. За такою гарантованою ціною українці платитимуть за газ до кінця кварталу. По суті, це дає можливість людині бути гарантовано, ну, тобто гарантовано отримати цей, якби, продукт, цей енергоносій за тою ціною, яка є зараз. А вона є зараз досить прийнятною. А ще з 1 січня 2020 року в Україні завершилось відтермінування штрафів для власників нерозмитнених євроблях. Себто правоохоронці фактично мають право штрафувати власників такого транспорту. Штрафи немалі – від 85 до 170 тисяч гривень. До слова, напередодні нового року власники євроблях зустрілися з представниками уряду. В кабінеті міністрів пообіцяли після канікул розглянути питання спрощення процедури розмитнення і відтермінування штрафів ще на 180 днів. Для тих, хто користується Укрпоштою, також є новина. З 1 січня оператор поштового зв'язку піднімає послуги в середньому на 12,5%. Це стосується, зокрема, відправлення посилок і письмової кореспонденції. З січня збільшуються податки і для фізичних осіб-підприємців. Збільшення податків для підприємців пов'язане зі збільшенням прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Та зміни настають не лише для пересічних українців, а й для депутатів. Зокрема, з 1 січня парламентарі втрачають недоторканність. Окрім того, з початком року зникає таке відомство, як Генеральна прокуратура. Вона перетвориться на Офіс Генпрокурора. І новина для тих, хто має намір боротися з корупціонерами. З 1 січня почав діяти закон, який передбачає виплату винагороди особі, яка викрила корупціонера. Премію дають тому, хто повідомить про корупційні дії на суму від 10 мільйонів гривень. Викривачу дістається 10% від суми. Закон передбачає, що викривачі хабарництва та корупції звільняються від юридичної відповідальності, якщо повідомлена ними інформація не підтвердиться. Повідомити про корупційний злочин можна навіть анонімно. Себто з 1 січня 2020 року українців чекає багато новацій. Це ті, які є передбачуваними, бо ж напередодні парламентарі приймали відповідні закони. А от що чекає нас попереду?
рік тільки починається. Марія Петручик для новин на часі.